назва проповіді, я б навіть не проповіді назвав, а дослідженням, яке ми зараз будемо проводити. Назва така: «Хто така велика блудниця на ім'я Вавилон?» Ви вже бачите цю картинку. Можливо, хтось не, ну, для когось несподівано. Якщо ви помітили, я вже десь, це вже буде третя проповідь, яку я буду казати на тему останніх часів, есхатологічні теми. Ось є певний задум, чому я це роблю. Ми з братами вирішили, що я буду проповідувати якусь серію, поки мене не зупинять. Я можу довго це робити, тому що ця тема особливо мене приваблює. Ось, тому логіка цих проповідей буде така, що ми будемо різні есхатологічні теми розглядати, і вони після там певної кількості мають скласти деякий такий пазл, який допоможе нам якось уявляти картину майбутнього, можливо, досить близького нам майбутнього. Ось, сьогодні буде дослідження 17 розділу книги «Откровення». Ну, в більшості Біблії так в перекладі написана книга «Об'явлення» українською, але я досліджував, ну, здається, правильно також називати цю книгу українською і «Откровення». Тому я буду використовувати саме назву «Откровення», вона більше підходить нам по слуху, так, більш знайома. Ось, це 17 розділ. До речі, цій темі, от, яку ви бачите, в книзі «Откровення» присвячено навіть більше, ніж два розділа. Тобто досить велика частина присвячена темі цієї блудниці, яка має назву Вавилон. Це говорить нам про те, що це щось досить таке значуще, не? Досить значуще якийсь об'єкт дослідження. Я знаю, що от, коли ви «Откровення» починаєте читати, там з самого початку написано, що блаженні ті, хто досліджують книгу «Откровення», читають її, слухають її, практикують те, що там написано. Я знаю, що багатьом з нас не достає віри, що дійсно ті люди блаженні, але повірте, є велике благословіння досліджувати ці пророцькі тексти. Я завжди думаю, чому Бог так багато дав саме пророцьких текстів в Біблії. Є багато сенсів, які він це заклав, багато цілей. Одна з цілей – це щоб віруючі втішалися, коли важко розуміти, що врешті-решт фініш нашого земного життя, він буде дуже-дуже щасливий для кожного, хто довірив своє життя Ісусу Христу. Тому втіха – це така одна з головних цілей пророцьких книг і книги «Откровення», але ще є деякі ціли. Наприклад, одна з цілей – це щоб ми були готові до подій, які насуваються на нас, на цей світ. Ось, я знаю, що наш розум влаштований так, що ті події, які описані в пророцьких біблійних книгах, вони настільки неймовірні, що нам просто в більшості навіть важко собі дійсно повірити, що це може з нами статися. Ну, колись, десь, якось. Ну, що це може в нашому житті статися, такі неймовірні зовсім речі, важко це прийняти. Тому що те, що написано в книгі «Откровення» і подібних книгах, воно дуже-дуже сильно змінює цю реальність, до якої ми звикли. Тобто останні часи вони будуть зовсім інакші. Вони настануть дуже стрімко, дуже швидко будуть розвиватися події, вони будуть просто неймовірні, надприродні в багатьох аспектах. Ось, тому наш розум, він якби десь пручається прийняттю цієї реальності. Я трошки це порівнюю з 24 лютого 22-го року. Я знав 23-го ввечері, що завтра має початися війна. У нас була домашня група, я кажу, дивіться, є вже інформації достатньо, що завтра починається війна, кажу. І кажу, давайте, якщо почнеться, ми завтра зберемось у Даші Полякової вдома, і там будемо вирішувати, що робити далі. Біля п'ятої почалися ці вибухи, ми зібралися у Даші Полякової. Ось все. Але навіть коли ця війна почалась, я не міг, напевно, найближчі тижні, в принципі, прийняти цей факт, що це, в принципі, могло стати можливим. Ось. Хоча вже там всі там світові західні розвідки прям на весь світ кричали: завтра, післязавтра, в Україні війна. Ну, це було важко сприйняти. Президент Америки казав: ось-ось, на вас нападуть. Ну, це було сюр якийсь. Так, але це почалось. І мене дивує, що були люди, які були здатні аналізувати події попередні таким чином, що вони були підготовлені. Я знаю таких людей, навіть в нашій церкві, які знали, що буде війна. Вони готувалися до неї, вони вивчали ознаки того, що відбувається, кажуть, ну, це неминучий процес. І цей меншість, я дивуюсь цих людей, розумію, вони просто досліджували ці ознаки, знаєте.
І Христос особливо вченим людям, які знали старий заповіт, дорікав. Він казав: дивіться, ви навчилися розуміти, коли дощ почнеться, але ознаки часів не можете прочитати, а мали би. Ви вчаєте Біблію, ви знаєте пророцькі книги, ви мали би розуміти часи, які наступили, ви мали би розуміти, хто я такий. Тому десь Христос дорікав. Я думаю, що для християнина правильно досліджувати цю тему і хоча б в загальних рисах орієнтуватися в тому, що нас чекає в майбутньому, можливо, наше покоління, можливо, ні. Ось, тому, щоб бути готовими. Тому що часи, які описані, вони настільки оманливі, що Христос каже, що, можливо, навіть вибрані будуть спокушені. Тобто не думайте, що це буде настільки очевидно. Це буде настільки протиречиво, що це буде важко виявити. Якщо ти ці теми не досліджуєш, то мало шансів, що ці часи не застануть тебе зненацька. Ну, Біблія ясно каже, що для світа приход Христа буде зненацька, як вор уночі сказано. Тобто ці події дуже-дуже будуть завуальовані під щось таке, що навіть більшості християн буде здаватися, нібито Христос навіть прийшов. Тому Христос каже: не вірте, коли вам скажуть, що Христос там, не так я прийду. Ось, тому ми будемо досліджувати особливі такі теми. Це одна з таких особливих тем. Давайте прочитаємо один розділ, 17-й, з книги Откровення. Там є далі продовження, але ми не зможемо так багато текстів читати, тому один розділ прочитаємо. 17-й розділ книги Откровення. «І прийшов один із тих семи ангелів, які мали сім чаш, і говорив зі мною, і сказав мені, це пише Іван, який бачив це видіння, і до нього приходить ангел, кажемо, підійди, я покажу тобі суд над великою блудницею, що сидить над багатьма водами. З нею блудодіяли земні царі, і уповалися вином блудодійства і ті, що живуть на землі. І він переніс мене в дусі в пустелю, і побачив я жінку, що сидить на багряному звірі, сповненому богохульними іменами, який має 7 голів і 10 рогів. А жінка була одягнена в порфіру, багряницею, прикрашена золотом і дорогоцінним камінням, і перлинами. В руці у неї була золота чаша, наповнена мерзотами і пороками блудодійства її. А на чолі її було написано ім'я – таємниця, великий Вавилон, мати блудниць і мерзот землі. І побачив я жінку, що п'яніє від крові святих і від крові свідків Ісуса. І побачивши її, я здивувався подивом великим. І сказав мені ангел, чому ти здивувався? Я повідую тобі таємницю жінки та звіря, що носить її, який має 7 голів і 10 рогів. Звір, якого ти бачив, був і немає його. Він має вийти з безодні та піти в погибель. І здивуються ті, що живуть на землі, чиї імена не записані в книгу життя від заснування світу, бачачи, що звір був і немає його, хоч і існує. Тут потрібний розум, що має мудрість. 7 голів – це 7 гір, на яких сидить жінка. І є 7 царів. 5 упали, один є, інший ще не прийшов, а коли прийде, він має бути недовго. І звір, який був і якого нема, він є 8-й, і він із 7 і йде в погибель. А 10 рогів, що ти бачив, це 10 царів, які ще не одержали царство. Але вони одержать владу, як царів, один час з звіром. Вони мають один намір – віддадуть і силу, і владу свою звіру. Вони боротимуться з Агнцем, і Агнець переможе їх, тому що він пан панів і цар царів. А ті, котрі з ним звані і вибрані, і вірні. І він говорить мені, води, що ти бачив, де блудниця сидить, це народи та народності, нації та племена. А 10 рогів, що ти бачив на звірі, ці зненавидять блудницю, і спустошать її, і оголять, і з'їдять її плоть, і спалять її у вогні. Тому що Бог вклав у серця їхні виконати волю його, і виконати одне рішення, і віддати їхнє царство звіру, доки не збудуться слова Божі. А жінка, яку ти бачив, це велике місто, що царює над царями землі. Ось такий текст, розумію, хто не досліджував, то навіть, можливо, трошки вже нагрузився просто цими образами, досить дивними. Так? А тут є дві таких особистості, може так, давайте так скажемо, жінка, яка названа блудницею, і ім'я її Вавилон, і ще є звір. Звіра ми залишимо на наступний раз, тому що це дуже буде складно нам осягнути. Ми сьогодні зосередимося на тому, хто ж це така, ця жінка, яка сидить на цьому звірі. Перше її ім'я Вавилон.
перекладається це слово, нерозповсюджений переклад – це змішання, що змішання. Є ще деякі дослідники, кажуть, що це ще перекладається врата до Бога, але це досить сумнівне для мене. Це не переклад, це більше десь звідки взялася така інформація, я не можу за це казати. А от те, що Вавилон перекладається як змішання, це ідея є, і вона бере свій початок в 11 розділі Буття. Сама концепція Вавилона, якщо пам'ятаєте, люди почали будувати вежу, Німрод такий був, їх лідер. Вони почали будувати вежу, і там написано так, для чого вони її почали будувати? Для того, щоб собі зробити ім'я на землі, а потім піти жити кожному своє місце. Тобто ідея була така людей, що ми протипоставимо себе Богу. Ми, це така, знаєте, ну, дурість, та вежа просто символ, ну, як з кирпич, там, з цегли, можливо, було побудувати, там, щоб до Бога добратись. Не в цьому суть. Суть в тому, що коли людина з Едемського саду вийшла, вона вийшла з цим таким внутрішнім таким страстю бути як Бог, так? Бути подібною до Бога. І вони вирішили, що ми оцей пам'ятник зробимо, такий величезний, щоб Богу показати, що ми також круті. І так протипоставити себе Богу. Ось основна ідея цієї концепції Вавилон. Тобто протипоставлення себе Богу. Це концепція такої гордині, знаєте, самозначимості такої. Просто як факт цікавий, що сьогодні, ну, напевно, знаєте, в Страсбурзі є будівля Європарламенту, так? Я не знаю, що рухало цим архітекторам, чому вони побудували її на, як такий, знаєте, варіант Вавилонської вежі, може, бачите, вона навіть не добудована, типу, знаєте, навіщо? Але там всередині, до речі, на стіні французькою мовою написано «багато мов, один голос». Тобто, ну, ідея єдності, так, а цікаво, що Бог же, коли вони башню там будували ще до потопа, то він бачить, дивиться на них, думає, ну, дам їм різні мови, щоб вони не могли разом одну роботу робити. І Бог дав різні мови, і люди розсіялись по землі, тому що вже не могли домовлятися між собою, розуміти один одного. А тут як протипоставлення. Да? Хоча є ще багато корисного в ідеї єдності людей. Єдність – це сила, яка може бути позитивна, так? Позитивна русло направлена, може бути негативна. Я не пов'язую з цією будівлею, які бачать, що це такий суперсимвол, там ще багато різних моментів. Але я не до цього вам сказав. Ось, скажу вам деякі основні теорії. В принципі, оця тема про вавилонську блудницю, якщо хтось цікавиться такого роду темами, есхатологічними, і в Ютубі шукає відповіді, то ви знайдете, що це одна з топ-тем. Тобто матеріалів, проповіді, там, дискусій, дебатів на цю тему просто дуже безліч, величезна кількість. Ось, ця тема дуже цікавить людей, тому що, в принципі, від розуміння, ну, не тільки цієї теми, такого типу тем складається оця загальна картинка. Я вам скажу основні теорії, які ви можете почути. Ну, перше, що це місто Рим, так, що Вавилон – це місто Рим, це пов'язано, я не буду казати чому, потім по ходу дослідження торкнемось. Тобто це не розповсюджена тема, що це місто Рим. Сюди ж підтягується ще друга теорія, яка каже, що це не тільки Рим, що сама блудниця, так як це релігіозна така система Антихриста, то це католицька церква, яка в Римі, там же Ватикан, ну все збігається. Тобто ідея така, що ця католицька тема, церква, вона буде оцею блудницею, яка одурманить весь світ яким лже вчинням. Ну і сюди ще додається ідея, що, ну, якщо вже Рим, якщо вже католицька церква, то, звичайно ж, Папа Римський – це Антихрист. Ось, це одна з найрозповсюджених версій, яка блукає там просторами інтернету. Цього дуже-дуже багато, але сама католицька церква вже від цієї теорії все більше відходять, тому що сама католицька церква і Рим втрачають свої властивості, і силу, і вплив, ніж, наприклад, всередині там 15-16 років, да, коли вона там християн вбивала і тому подібне. Але така теорія дуже розповсюджена. Є інший зовсім табір, який каже, що це якесь суперсучасне місто. Якщо ви прочитаєте там далі 18 розділ, ви побачите, що це місто, воно є бізнес-центром світовим. Неймовірно буде багатим, впливовим в плані фінансово. Найголовніший бізнес-центр. І тут є дуже, ну, якщо досліджували, почуєте, що багато хто каже, наприклад, що це Нью-Йорк, місто Нью-Йорк. Є такий табір, багато про це говорити не буде.
Ось. Останнім часом ще з'явились такі версії, вони набувають популярності, що це має бути місто якоїсь ісламської держави. В першу чергу звучить Саудівська Аравія, Мекка, наприклад, так, центр ісламу. Тому що іслам набирає величезний вплив, і все більше богословів приходять до того, що, скоріш за все, антихрист буде із ісламу, і без арабських країн тут точно не обійдеться ця вся історія. Тому набирає така теорія також своїх прихильників, що це буде ісламське місто, звідки і антихрист буде мусульманином, і Мекка дуже підходить ось до цього. Хтось каже, наприклад, що зараз саудіти почали чи почнуть будувати, знаєте, таке супермісто майбутнього, Неом, здається, воно називається, там щось неймовірне. І такі речі. Тобто є і такі версії, ви можете таке почути. Але давайте перейдемо ми і побачимо правильну відповідь. Дивіться, насправді я не претендую на правильну відповідь. Те, що ми зараз будемо досліджувати, я не кажу, що це є доктрина, вам вирішувати. Але принцип, який я буду використовувати, він, по суті, називається «Біблія тлумачить сама себе». Тобто підхід, який я зараз буду використовувати, такий. Людина, яка жила в першому сторіччі, вона має читати ці тексти і приходити до вірного тлумачення. Яким чином? Використовуючи старий заповіт. Тобто людина, яка читає ці тексти, в неї має бути світогляд сформований тими знаннями, які вона черпала зі старого заповіту, з Біблії першого століття. Да, тоді практично Нового Завіту ще так не було. Всі знали. І якщо є, в принципі, ключ до розуміння книги Откровення, це знання старого заповіту. Книги Даніїла, Захарії, Ісаї, Єзекіїля. Саме це є ключом. Без Даніїла, в принципі, неможливо зрозуміти Откровення. Неможливо ніяк. І, в принципі, вся книга Откровення – це образи зі старого заповіту. Старий заповіт – саме той ключ, який нам потрібен для тлумачення цієї книги. Ось. І так, перше, на що треба звернути увагу, про що тут сказано, це 17-18. А жінка, яку ти бачив, це велике місто. Місто. Що царю над царями землі. Тобто це не абстрактна система. Ми використовуємо принцип тлумачення буквальний. Якщо здравий глузд дозволяє це буквально тлумачити, ми тлумачимо буквально. Тут сам ангел каже Іоанну, дивись, я тобі зараз роз'ясню. Оцей образ у вигляді жінки, ось що це насправді є. Це велике місто. Тобто це якесь земне є координати. Так? Це вже дуже-дуже сильно нас направляє на розуміння, що це. Це місто. І читаючи Біблію, ми знаходимо тільки одне місто, до якого Бог звертається так особистісно, називаючи її блудницю. Тільки одно. Зараз будемо читати ці тексти. Ісаїя 1:21. Як стала ти блудницею, вірна столиця, сповнена правосуддя, праведність перебувала в ній, а тепер убивці. Мова йде про Єрусалим. Я вам далі прочитаю, так що можна читати дуже довго, скільки Бог, звертаючись до міста Єрусалим. До речі, важливий один аспект. Коли ми знаходимося в книгі Откровення, ми маємо розуміти, що це описується останні 7 років. Остання седмиця перед приходом Христа, про яку Даниїл сказав, проповідав, і там ясно сказано, що ця остання седмиця, вона для народу твого і для міста Єрусалима. Тому все, що відбувається в Откровенні, це дуже-дуже сильно сфокусовано на Ізраїлі. Це один з моментів. Далі вам прочитаю Єзекіїля, 16 розділ, я виписував скорочуючи, але послухайте. Сину людський, повідом Єрусалим про мерзоту його та скажи. Дуже ясно. Звернення до Єрусалима. Так говорить Господь, Бог дочці Єрусалима. Ти понадіялася на красу свою і, користуючись славою, стала блудити і виливати блудодійство своє на кожного перехожого, віддаючись йому. Зробила собі різнобарні висоти і блудодіяла на них. Зробила собі зображення чоловічої статі та блудодіяла з ними. І при всіх своїх мерзотах і блудодіяннях твоїх ти не згадала про дню юності твоєї. Бог каже, ти не згадала, що я з тобою в завіті, як чоловік з дружиною. На початку кожної дороги побудувала свої підвищення, оскверняла красу свою, розкидувала ноги свої для кожного перехожого. І примножила блудодіяння свої, прогнівляючи мене. Блудила ти з синами Єгипту і синами Асура. Не могла насититись. Як стомлено повинно бути серце твоє, говорить Господь Бог. Коли це все робила неприборкана блудниця. Коли ти будувала капище на початку всякої дороги, то не була ти як блудниця, щоб збирати плати за розпусту.
але як перелюбна жінка, яка приймає замість свого чоловіка чужих усі дарунки, а ти сама давала дарунки всім коханцям своїм і підкуповувала їх, щоб вони приходили блудити з тобою. І тут Бог прямо каже, тому вислухай, блудниця, слово Господнє. 20 разів блудниця і похідний від цього слова, тільки в цьому уривку, який Бог направляє прямо до міста Єрусалим. Цього дуже багато. Тому ви не знайдете нічого подібного, до кого Бог так би звертався. Ось, і ми бачимо, да, що цей уривок, він нам ілюструє, що у Бога з цим містом, яке символізує народ Ізраїля, є певний завіт. Завіт подібний до шлюбного. Тому і це звернення, так, на основі того, що вона зраджує, ця дружина, чоловіка, то чоловік звертається до неї саме як до зрадниці, так, як до блудниці. Тут це очевидно, Бог заключив завіт з Ізраїлем, сказав побудувати свій будинок земний у вигляді храму в цьому місці, щоб це символізувало його присутність. Але в чому цей блуд Ізраїля проявлявся? В тому, що замість того, щоб надіятись за Богом, на Бога, щоб шукати Божу волю, виконувати його заповіді, догоджати йому, любити Бога, приліпитись до нього всею душою, Ізраїль вибирав інший шлях. Ізраїль шукав безпеки, благословіння, фінансової потреби вирішував в інших містах. Звертався до, прямо ідоли будував, тому що їм допомагає. Звертались до інших народів, до інших людей. І це все, що всі сфери життя народу, вони просякали гріхом. Тому що поклоніння не Богу, воно призводить до гріховного життя. Ось в чому була ця зрада. Чому Бог каже, ви блудодіяли. Тому ми розуміємо, що в першу чергу, хоча тут описана зрада у вигляді таких фізичних так, прояв, по факту, в першу чергу мова йде про духовну, так, духовний блуд. Цікаво, що навіть в перших заповідях, які Бог дає Моїсею, через Моїсея народу Ізраїля, Бог каже, дивіться, не вклоняйтеся чужим богам, не робіть ніякого зображення, не ходіть за ідолами. Чому? Тому що я ревную, я Бог-ревнитель. Бог підкреслює цей свій такий емоційний аспект. Я буду ревнувати. І ми бачимо ревнощі, так? Цей текст просякнути ревнощами Бога. І так, історично, ці події, які ми зараз в Єзекіїлі, в Ісаї прочитали, це десь там якісь сотні років до приходу Христа. Так? Можна сказати, а чи застосовується, чи відповідний той стан Єрусалиму, який був тоді, до останнього часу, про який написано в 17 розділі Откровення, то, що ми прочитали. Чи можна сказати, що Єрусалим в останні часи, він буде подібний по своєму блудодіянню до того Єрусалима, про який ми прочитали? А це історії аж там вже пройшло більше 2,5 тисяч років. І це важливий момент. Чому? Важливо зрозуміти. Тому що про Єрусалим є інше пророцтво. Сам Єрусалим, Шалом, сама концепція Єрусалима – це місто миру, місто святості, місто праведності, місто справедливості. Так? Це те, що Бог заклав, що Бог хоче, щоб в цьому місті відбувалося. Є тексти, які кажуть, що в майбутньому так і буде. Єрусалим буде столицею цього світу. І це буде столиця праведності, святості. І всі люди будуть приходити до Єрусалима, клонятися Богу, навчатися його заповідям. Тобто це має відбутись. Але ми, вивчаючи Біблію, розуміємо, коли. Це відбудеться після другого приходу Христа, коли Христос поставить престол Давіда в цьому місті. І тоді воно почне відповідати задуму Божому. А до цього ми можемо прочитати, а що ж, як же цей Єрусалим буде виглядати в самі останні роки, про які ми зараз читаємо. І для цього прочитаємо 11 розділ книги Откровення, 7 і 8 вірші. Тут перед цим сказано, що Бог пошле двох пророків своїх, які будуть пророчествувати проти людства, викривати людство в гріхах. І найбільша місія цих пророків буде пророчествувати проти Ізраїля і Єрусалиму. Вони будуть 3,5 роки пророчествують, в них буде неймовірна влада. Це такі часи Марвел будуть, це просто будуть супергерої. Написано, вони будуть там вбивати, кого хочуть, вогонь насилати. Вони настільки будуть могутні, що весь світ з ними нічого не мог зробити. Дві людини будуть настільки наділені від Бога владою, проповідуючи Боже Слово і проповідуючи, щоб люди покаялись. І основна їх місія буде проповідати проти міста Єрусалим. І ось що трапиться. І коли вони закінчать своє свідчення, ці два пророка, звір, тобто антихрист,
що виходить із беззодні, битиметься з ними і переможе їх, і вб'є їх. І їхні трупи залишить на вулиці великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет. І ось дуже точно далі, що за місто. Де був розп'ятий наш Господь? Єрусалим. Ісус був розп'ятий в Єрусалимі. Жодного сумніву. І тут сказано, які будуть характеристики в цей момент у цього міста Єрусалима, де Господь... Содом і Єгипет. Духовна назва, духовний стан міста буде Содом і Єгипет. Содом – це розпуста, блуд. Єгипет – це ідолопоклонство, так символізує. Тобто так буде в жахливому духовному стані це місто. І там далі сказано, що коли Антихрист вб'є цих двох пророків, вони будуть лежати, їх трупи, на вулиці Єрусалима, і ніхто їх підбирати не буде. Таке буде презирство до Божих людей. І весь світ почне радіти, тому що, сказано, вони мучили просто всіх. І почнуть подарунки друг другу розсилати, свято зроблять, всього, але через 3,5 дні вони воскреснуть. Бог скаже, зайдіть, вони воскреснуть, вознесуться до Бога, буде землетрус, 10-та частина Єрусалиму буде знищена, і 7 тисяч людей загине в цьому місці під час цих подій. Ось такий малюється нам епізод. Зверніть увагу ще на один факт, що Антихрист, він вийде з Єрусалима битися з ними, так? І що сказано? Антихрист сяде в храмі, на Храмовій горі. Він сяде в Єрусалим. Це буде столиця його. Тепер я трошки паралель проведу. Одна з теорій, так, що це може бути, багато людей кажуть, це може бути відступницька церква. Я знаю, навіть пастор один в Штатах, він настільки був впевнений, що це відступницькі мертві релігіозні церкви, що він забігав отак в церкві, двері відкривав і кричав: «Народ мій, вийдіть звідти!» і тому подібне. До речі, ця фраза я потім сижу. І питання таке, чи може бути представлена в 17 розділу під блудницею, під цим Вавилоном відступницька церква? Минулого разу я проповідав, і в чаті було питання. А може для обґрунтування і підкріплення позиції, що це Вавилонська блудниця, це саме відступницька церква, текст із Якова. Ось такий. Яков каже в 4 розділі: «Перелюбники і перелюбниці, хіба не знаєте, що любов до світу є ворожнеча проти Бога? Отже, якщо хто захотів бути люблячим цей світ, то й стає тим, хто ненавидить Бога». До речі, далі сказано, що хто не дружить з миром, ви не можете на двох стільцях, грубо кажучи, сидіти, тому що Бог ревнує. Також підкреслюється тема, що Бог дуже ревностно ставиться до духовного блуда. І Яков, людина, яка знала старий заповіт, явно використовує символи, які з якраз того, що ми читали, відступницький Ізраїль, який блудить Діав, ідея така сама. І тут питання. Ось він звертається в церкву і каже, звертається до деяких, бачить, що вони живуть таким подвійним життям, і в світі їм щось подобається, не відпускають, і до церкви ходять. Чи можна цей текст використовувати для того, щоб обґрунтувати ідею, що це буде відступниця церкви? Ну, ніяк не можна, так? По-перше, він не звертається ні до якого міста. По-друге, ну, такий прийом використовує Павло багато, що каже, серед вас є блудники. Такі Царство Боже не наслідують. Звичайно, він звертається до лжехристиян і до слабких християн, мотивуючи їх не грішити. Так? Явно він не звертається до церкви як до явища, так? Яке от може відступити. Ось, так я ще хочу додати. Чи може бути, в принципі, ідея, що церква може бути відступницькою? Я думаю, що це неможливо, в принципі, використати словосполучення «відступницька церква». Чому? Тому що природа церкви, природа завіту Бога з церквою зовсім інша, ніж природа завіту з Ізраїлем. Тому що люди, які в церкві, вони не справами своїми потрапляють в церкву, так? А тому що Бог змінює серця, дає народження згори, дає нове серце, записує свої закони на їх серцях. Вони, написано, стають дотичними до Божої природи. Вони стають одною природою з ним. Церква сказана, що вона є наречена Христа. Написано, що вона омита Його кров'ю, очищена Його кров'ю, щоб бути без ізяну, так? Має бути чистою. І ніде ви не знайдете в Біблію ідею, що церква може відступити, тому що це неможливий процес.
той, в кому Бог почав добре діло, він його завершить. Сама по собі церква, вона в хорошому сенсі обречена бути з Богом. Біблія багато каже, що всі люди, які повірили в Христа, змінені Його Духом Святим, в кому живе Дух Святий, вони не можуть бути відступниками. Так вони можуть падати, вони можуть грішити, вони можуть марно витрати своє життя. Але будуть спасені, як головня із огня. Всі, хто належить до Христа, хто в ньому, вони гарантовано спасені і відступити не можуть. Це загальна біблейська доктрина, яку сповідує наша церква, яка очевидна з Біблії. Тому сама ідея відступницької церкви, вона не біблійна. Але хтось може сказати, ну добре, тоді це лжецерква. Але Бог ніде не звертається в Біблії до лжецеркви. Бог каже по-іншому, каже, ті, хто вийшов з церкви, ті і не належали до церкви, вони і не були нашими. Тому я вважаю, що цей підхід, він не має достатньо біблійних аргументів. А ось ідея відступницького Ізраїля, так, це дуже біблійна історія, яка в Біблії, очевидно, багато раз повторювалась. Останній такий відступ Ізраїля, це коли прийшов Христос, вони його вбили, і Ісус каже, залишаю вам будинок ваш пустим. Тобто такий явний розрив. І Бог навіть в осі казав, я даю вам розвідне письмо, Ізраїль. Тобто я розлучаюсь з вами. Ось тому до церкви це недоречне порівняння. Ще хочу один аргумент. Перший аргумент, який зараз був озвучений, що це місто, і в Біблії, очевидно, єдине місто, до якого Бог звертається як до блудниць, це Єрусалим. І є неймовірна кількість текстів, які підтверджують цю ідею, і сам дух Біблії багато в чому підтверджує цю ідею. Другий аргумент, який я хочу навести, це те, що природа суду над цим містом, над цією блудницею, свідчить про те, що це Єрусалим, а не Рим чи відступницька церква. І ось ми читаємо в нашому 17 розділі 12-13, 16-17 вірші. Тут так сказано, а 10 рогів, що ти бачив, це 10 царів, які ще не одержали царство, але вони одержать владу, як царі в один час зі звіром. Описано, як сформується остання імперія Антихриста, дуже швидко. Написано, одержать владу в один час зі звірем, вони мають один намір, віддадуть і силу, і владу свою звіру. Тобто Антихрист отримає підтримку від 10 царів, це стане імперією. А 10 рогів, що ти бачив на звірі, ці зненавидять блудницю. Антихрист з цими 10 царями зненавидять блудницю, спустошать її, оголять її, з'їдять її плоть і спалять її у вогні. Тому що Бог вклав у серця їхні виконати волю Його і виконати одне рішення і віддати їхнє царство звіру, доки не збудуться слова Божі. В принципі, важко собі уявити, наприклад, якщо це Рим, так? Антихрист, наприклад, з Риму, там папа римський, допустимо, і він бере 10 царів там з Європи, і вони чомусь в певний момент зненавидять той Рим і спалять його, ту католицьку церкву, можливо. Тобто досить така складна так ідея, ну навіщо, чому це відбудеться, навіщо це треба, так? А ось уявити собі, що 10, наприклад, арабських країн разом з Антихристом підуть проти Ізраїля і Єрусалима, це дуже легко уявити. 7 жовтня ми бачили в мініатюрі, так? Щось подібне. Таку картину дуже легко уявити. І цікаво, що там же в Єзекіелі, де ми читали про блудницю Єрусалим, далі написано щось подібне. І, можливо, навіть ці тексти, вони співпідставні по часу з цими. І Бог в Єзекіелі каже Єрусалиму, він спочатку викрив Єрусалим, щоб дуже-дуже багато блуда. Дуже, ти за всіма загрішила, ти мені зрадила. І каже, дивись, як я з тобою буду поступати далі. Ось що далі з тобою відбудеться. І ось що він каже з 36-го вірша. Так говорить Господь Бог. За те, що ти розсипала гроші твої, і в блудодіяннях твоїх відкривалася нагота твоя перед коханцями твоїми та перед усіма мерзенними ідолами твоїми і за кров синів твоїх, яких ти віддавала їм, тому ось, я зберу всіх коханців твоїх, якими ти насолоджувалася і яких ти кохала, разом з тими, кого ти ненавиділа, і зберу їх звідусіль проти тебе і відкрию перед ними наготу твою, як тут сказано, так? І вони відкриють наготу твою. І побачать увесь сором твій. І я судитиму тебе судом перелюбниць і тих, що кров проливають. І віддам тебе кривавій лютості та ревнощам. І віддам тебе до рук їхніх. І вони зруйнують капіща твої і розвалять підвіщення твої. І зірвуть з тебе шати твої і відберуть прикраси твої. І залишать тебе нагою і непокритою.
і зберуть проти тебе зборище, і поб'ють тебе камінням, і порубають тебе мечами своїми, і спалять доми твої вогнем, і вчинять над тобою суд на очах багатьох жінок, і покладу кінець блуду твоєму, і не будеш уже давати дарунків, і вщухне гнів мій на тебе, і відійде ревність моя від тебе, і заспокоюся, і не буду вже гніватися. За те, що ти не згадала про дні юності своєї, і всім тим гнівила мене, то й я ось поведінку твою зверну на голову твою, говорить Господь Бог, щоб ти не віддавалася більше розпусті після всіх гедот твоїх. Не знаю, як ви на слух сприймаєте такий текст, але вони шокуючі. Ну, якщо так, по-серйозному віднестись, ну, Бог шокує. Ну, він, тобто, його ревність, вона лякає. Вона реально шокує. Він просто неймовірне покарання використає, так, для того, щоб, каже, за те, що ти не згадала наш з тобою союз, за те, що ти не згадала святість, яку ми мали мати в шлюбі, за те, що ти просто зраджувала мене з усіма, я свою ревність виплесну на тебе, поки не заспокоюся. Ось що Бог каже Єрусалиму. І якщо вивчати ці розділи 16 Єзекіля, далі, то дуже схоже, що мова йде якраз про ці останні часи, що Бог каже, це відбудеться, тому що я маю встановити справедливість і свою ревність виплеснути. І це святий Бог, це свята якась ревність. І люди дуже сильно не враховують такий емоційний аспект Бога у відносинах. А Бог неймовірно емоційний, він абсолютно святий, його емоції святі, дуже гострі, дуже чутливі. Ми іноді просто, знаєте, втрачаємо емпатію, там, втрачаємо емоційність, такі трошки не можемо відчувати деякі речі. Бог зовсім не такий. Він настільки емоційно сприймає оці відносини з кожним з нас, в тому числі. Але благо нам, що Ісус забрав на себе гнів. Але Божі емоції залишились до нас. І це має нам проповідувати, що ми, може, не відчуваємо в словах, які ми читаємо в Біблії, Бога, але Бог відчуває до нас просто спектр неймовірних емоцій, неймовірної пристості, святої, чистої. І він не згоден нас ні з ким ділити, це точно. І якщо ви прочитаєте це, що ми читали в Відкровенні і далі, і ці тексти, ви побачите, якщо ви маєте відчути цей емоційну атмосферу, яка стоїть за цими текстами. Емоційну атмосферу Бога-ревнителя. От вони споріднені в цьому. Це дуже ревностні тексти від Бога. І ми знаємо, що Бог не просто карає, щоб знищити. Він переплавить Єрусалим. Дійсно, Єрусалим перетерпить неймовірні страждання, але врешті-решт він переплавить його, і він буде святим містом. Вічним. Врешті-решт з'явиться новий Єрусалим, абсолютно. Це світова, вселенська столиця на вічність. Ще є багато, я вам ще один момент скажу. Якщо досліджувати цю тему, от ми зараз прочитали, що оцей антихрист, він візьме 10 царів, вони поєднаються, і він піде проти цієї блудниці. І що важко дуже уявити, підставити сюди Рим чи ще якесь місто. Нелогічно зовсім, щоб антихрист йшов проти свого міста. І в Біблії насправді, і в історії, і в Біблії записана історія, яка показує, що таке вже було. Практично точно так. Якщо будете вивчати книгу Даниїла, 11 розділ, ви прочитаєте там про таку особистість, яку звали Епіфан IV. Це один з діадохів Грецької імперії, тобто один з царів Грецької імперії, який особисто мав під собою, під окупацією Ізраїль, Єрусалим. І він був дуже такий вразливий, дуже хитрий, дуже підступний. І він спочатку з Єрусалимом будував відносини таким чином, що сказано, що він багато привозив грошей в це місто і дуже розвивав. Це подобалось. І він вступив в зговор, він вступив в змову, написано, з євреями, які були відступниками від Святого Завіту, відступниками від Бога. Він таких колаборантів, гуляйтерів собі понаходив, і таким чином він встановив собі контроль і вплив над Єрусалимом без сили, за допомогою грошей.
Ось. Але відбулася одна подія, яка описана в цьому 11 розділі. Він пішов в військовий похід в Єгипет. І сподівався, що в Єгипті він там переможе, візьме багато скарбів, грошей, але сталося не так. Сказано, що підплили кітімські кораблі, це з Кіпру, римські кораблі підплили на підмогу Єгипту. І Єпіфан опинився в дуже незручній ситуації. Він думав, зараз він з єгиптянами тут розправиться, але тут прийшли римляни. І той полководець римський, який прийшов на підмогу, він каже Єпіфану, дивись, ти зараз маєш перед усіма сказати, що ти не будеш більше нападати на Єгипет. Тепер це наша зона впливу. Це такий період переходу від Грецької до Римської імперії. А Єпіфан був хитрий, підступний, він думає, мені виграти час треба, тому каже, слухай, дай мені час подумати. Він каже, дивись, бере палець, малює навколо Єпіфана коло і каже, в тебе є час, поки ти вийдеш за це коло, подумати. І Єпіфан опинився в такому положенні, що йому прийшлось погодитися. А він був дуже-дуже гордою, вразливою людиною. І він був дуже осоромлений перед багатьма. І він в такому соромі, йому повертається назад в Єрусалим. А в цей час пішов слух, що його не просто осоромили, а його вбили. І євреї швидко намагалися скористатися цим і зробити заколот. Вони зробили заколот з колаборантів, гуляйтерів всіх-всіх. Повбирали і встановили контроль над Єрусалимом. І це почув Єпіфан. І він хотів вимістити свою образу, приниження. І він, написано чітко, що він з військом залетів в Єрусалим, зруйнував частину міста. 40 тисяч євреїв убив, 40 тисяч взяв полон. Далі він почав діяти інакше. Написано, знову вступив в змову з колаборантами, з радниками серед єврейського народу, встановив в храмі статую Зевса чи Юпітера по-римському і сказав принести на жертовнику свиню. І так він робив кожне 25 число кожного місяця, в честь дня свого народження, тоді святкували день народження кожен місяць. І він сказав євреям, ви можете приносити свої жертви, але ось тут стоїть статуя Зевса, верховного їх божества, і на цьому жертовнику свиней приносять. Ну, це неможливо було для праведних євреїв. І він сказав, що хто буде читати Тору, Біблію, хто буде обрізати дітей, всіх страчують. І він хотів викорінити саму суть єврейства, викорінити їх традиції, їх закони, все інше. Ось як він діяв. І далі ж в цьому ж розділі розказується про іншу людину. І якщо ви досліджуєте Біблію, ви знаєте, що Епіфан IV – це найближчий, найяскравіший прообраз Антихриста, людина, про яку ми читаємо тут. Той, хто з 10 царями піде проти цієї блуди. Найближчий. Тобто Антихрист, який з'явиться в майбутньому, він буде поступати дуже-дуже подібно до того, як робив Епіфан. І ми далі читаємо в 11 розділі Даніїла, що Антихрист так само увірветься в Єрусалим, зруйнує його, багатьох вб'є, але замість Зевса він сам себе проголосить Богом і скаже, щоб люди йому вклонялися. Ось це дуже-дуже сильно відповідає логіці, яку ми здесь тут прочитали, про цих 10 царів і Антихриста, які мають піти проти цієї блудниці, проти Єрусалима, як мені здається, дуже-дуже очевидним. І Ісус, коли казав про ці події, ось що він каже. Матвія. Отже, коли побачите мерзоту запустіння, про яку було сказано через пророка Даниїла, що знаходиться на святому місці, тоді ті, які в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай спускається взяти щось зі свого дому. Бо настане тоді велика скорбота, якої ще не було від початку світу до нині і не буде. Тобто багато текстів нам показують і пояснюють, що ж це буде за подія, коли цей Антихрист разом з цими царями піде проти міста, і тут ясно сказано, що це місто Єрусалим. Ще далі буду трошки прискорюватись. В Откровенні 18:4 Бог каже Івану, і почув я з неба інший голос, який говорив, вийди з неї, тобто з цієї блудниці, народи мій, щоб не брати участі вам у гріхах її, і щоб вам не знати бід її. Ну, от мені цікаво, ну, наприклад, в Рим, ну, навіщо це звернення в Рим? Вийди з Рима, народи мій, Боже, каже. Вийди з католицької церкви, чи з М'єкки вийде народи. Ні, звичайно, це неодноразово в Біблії сказано, цей народ, він має вийти з Єрусалиму. Це святий остаток, який завжди був. Ми знаємо, вся історія Ізраїля, вона така, що завжди був святий остаток. Ось.
коли народ зраджував, були все одно, залишались завжди вірні люди. І до них тут звернення, що вийди з цієї блудниці, вийди з цього місця. Народи мій, народи які мій? Народ Божий і Ізраїль. Вийди з цього міста. Тому що зараз воно буде покарано, над ним почнуться суди. Щоб не брати участі вам у гріхах її, щоб не знати біди. І ми бачимо, як Бог каже, що ці люди, вони виконують мою волю. Я хочу звершити свої суди. Я маю встановити справедливість. Але святі люди мають вийти з Єрусалима. І це те ж саме, що Ісус каже. Ви маєте, коли побачите, що в Єрусалимському храмі, там сказано, на крилі, буде встановлена ця мерзота спустошення, які називають, образ поклоніння Антихристу, ви маєте бігти, не повертатися. Вийди народом із неї. І далі про цю блудницю ще деякі вірші. 17.6 сказано, вона п'яніє від крові святих і від крові свідків Ісуса. Тобто вона вбивала і вбиває багато віруючих. Рим дійсно був містом, який вбив багато віруючих. Так? Але тут ще далі, Откровення 18.24. І в ньому була знайдена кров пророків і святих, і всіх убитих на землі. Коли Ізраїль вбивав пророків, Рима ще на мапі світу не було. Ісус каже, Єрусалим, Єрусалима, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. І врешті-решт вбили Сина Божого. Немає міста подібного до Єрусалиму в плані вбивства, значимості по вбивствам, ніж Єрусалим. Це місто, де вбивали всіх Божих пророків. Навіть притча є про це місто, що вони били чи вбивали пророків, а потім, коли Син прийшов, вони вирішили, нарешті розправимось ми з Богом і заберемо під себе все. Тому це дуже підходить під Єрусалим. Я хотів би сказати тут ще, кого ж не будуть торкатися суди в ці часи? Тому що, коли ми читаємо ці тексти, вони знаходяться в контексті Божих судів, які будуть виливатися на цей світ і на цю блудницю, в тому числі на людство гріховне, на всіх, хто буде мати печатку з Антихриста і тому подібне. А кого ж не будуть чіпати ці суди? Тільки церкви. До речі, це один з таких аргументів на користь того, що церкви в цей період вже не буде. Тому що це буде період, коли Бог буде виливати суди. А як Бог буде виливати суди на свою церкву, за яку вже Христос помер і поніс покарання? І поніс Божий суд на собі. Тому в Солунянам сказано 5.9. Тому що Бог призначив нас не на гнів, але на одержання спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який помер за нас. Тому цей період гніву не буде торкатися тільки церкви. І, скоріше за все, саме в цей період церкви вже на землі не буде. Але це не означає, що ми з вами, як церква, не переживемо складних часів. Але це мають бути складні часи, не пов'язані з гнівом Божим. Ісус каже, що одною з ознак останнього часу – це буде всесвітня ненависть до Христа і до християн, всесвітнє гоніння. Тому церква може і має застати дуже складні часи для себе. Мій час вичерпаний. Я сподіваюся, що вам було корисне це дослідження. Якщо брати мене не зупинять, наступного разу ми будемо розглядати того, хто тут в цьому розділі і не тільки в цьому іменуємий як звір. Це людина гріха, як написано в Солонянах, чи Антихрист, як каже Іван, так, в своїх посланнях. Це той, хто має з'явитися напередодні перед приходом Христа. Ось, давайте встанемо, помолимося. Господи, дай нам зрозуміти, який ти ревнивий Бог, наскільки ти ціниш вірність, наскільки палає серце твоє на гріх. Не дай нам прикритись Боже благодаттю, не дай нам прикритись милостю твоєю, яку ти явив нам у Христі. Ну дай нам мати страх перед тобою, і жадати бути вірними тобі, розуміти святість твою, любити праведність твою. Дякуємо тобі, Ісус, що відвів від нас цей неймовірно страшний гнів. Страшно впасти в руки Бога живого, Бога великого, який неймовірно справедливий, який не потерпить ніяких компромісів з гріхом.
Але Бог, люблячий настільки, що віддав за нас найдорогоцінніше Сина Свого, не пощадив Його, щоб ми мали шанс на спасіння. Дякуємо Тобі за Христа, за царів. Господи, ми як церква кажемо, гряди, Господи, Твоя наречена чекає Тебе. Любимо Тебе, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.